просимо вашу молитву за нашу Україну, воїнів і нас парафіян. І прийміть оці наші подарунки. Дякую. Господи. Дякую. Благословен Бог наш, завтра, нині, повсякчас. Спаси, Господи. Премудрість, достойно є ця істина, славити тебе, Богородицю, пречесновну і пренепорочну, і матір Бога нашого, чесніших керувимів і незрівняно славніших серафимів, що безсління Бога породила, що Богородицю тебе величаємо. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Високопреосвященніший владико, благослови. Чесним Твоїм покровом і визволи нас від усього зла, лаючи Сина Твого, Христа Бога нашого, спасти душі наші.